Всім привіт! Сьогодні продовжуємо друга частина. Розглядаємо ці верхні форми, сендвіч форми. І ось ця обрізана, то що в кінці відео попередньому я вам показувала. Сьогодні будемо з нею робити нарощування і будемо щось тестувати. Ось так я її обрізала, бо бачила в інтернеті лайфхаки, що типу так, коротше, краще. Ну, не знаю, краще чи не краще, зараз подивимося. І сьогодні я хочу використати другу верхню форму, не ось цю глибоку. Дивіться, тут реально нереальна глибина, в яку дуже багато іде матеріалу. Це ми вже розмовляли про це в попередньому відео. А сьогодні я хочу взяти ось цей набір, який я вам показувала, є огляд на каналі, хто пропустив, можете подивитися. І подивимося, чи можливо з цього набору притулити в цей сендвіч верхню форму. Ну, коротше, буде нижня частина з того набору сендвіч форм, а верхня частина буде з цього набору. Подивимося, як воно буде зі знанки виглядати, чи то взагалі можливо, чи неможливо. Не знаю я, чи є по глибині менші на сайті. Ну, на AliExpress там є якийсь квадрат, ніби він не такий арочний, не такий глибокий, але я не знаю, можна, в принципі, замовити, спробувати подивитися, але може то трохи пізніше. Тут я підбираю, дивлюся, може щось мені підійде, якусь підберу форму і будемо робити нарощування. Ось тут притуляю, дивлюся, як воно вийде по довжині. І справа в тому, що краще підбирати такі ж самі, якісь мигдальні верхні форми, щоб в нас кінчик сходився банально, бо це ж у нас типу мигдалика щось, і вільний край має бути також верхньої форми. Якщо квадрат, тоді тільки коротенький, бо там вже буде звужуватися і, звісно, воно буде не сходитися. Я надіюсь, ви розумієте, про що я вам розповідаю. Коротше кажучи, точніше, це буде ширше на вільному краї, товстіше, просто товстіше. Ладно, давайте пробувати. Я приклею, бо я вже вам такого не розповідала, напевно, вже заплутала повністю. Як ви бачите, роблю я все без підготовки, просто-напросто. Чому? Бо якщо зараз я щось там такого понатуляю, щоб я могла його швидко відклеїти і 3 дні там не пиляти фрезером. Зверху ще додаю ось так і підфіксую, то нічого страшного, тому що зверху ще буде гель і те все підрівняється, щоб в нас гарно трималася ця форма. Це дуже важливо, бо коли ви будете натискати, точніше, ця верхня, нижня форма. І коли ви будете натискати верхній шар, щоб у нас це просто не відклеїлося, не з'їхало, не затекло не туди, куди треба, і по центру не змістилося. Я візьму ось цю плоску і думаю, що в неї буде мало матеріалу йти. 100%, бо вона дуже плоска, якщо не робити нарощування, там навіть товщини, напевно, не вистачає. Чому в нас ще в 2 рази виходить більше матеріалу зі сендвіч формою? Так, зараз ми до цього питання повернемося, а ось тут я вже взяла обрізану. Чому обрізану? Тому що я хочу зробити коротший ніготь. І тому що те, що я вам казала, те, що у нас сендвіч форми з AliExpress в мене приїхали мигдальні, а та форма, яку я зараз хочу використовувати, іншої форми, вона ширша, щоб в нас все то більш-менш якось сходилося. З приводу того. І так, повертаємось до питання, чому виходить в 2 рази більше матеріалу, коли ми нарощуємо сендвіч формами, а не звичайними формами. Просто тому, що коли ми нарощуємо просто верхніми формами, ви не контролюєте, можливо, щось там контролюєте, але на 100% не контролюєте, наскільки ви будете натискати. Тобто ви можете заповнити повністю верхню форму на 100% гелем і притиснути, тримаючи таким чином верхню форму вище, а можете накласти туди менше матеріалу. І контролюючи це все натиском, зробити також нарощування, зробити полімеризацію матеріалу, і таким чином у вас буде тонкіший ніготь. І з сендвіч формою такого не вийде. Чому? Тому що в нас вже є основа, ця нижня штука, яка підклеєна під ніготь, і вам, хочеш не хочеш, доведеться накласти стільки, щоб повністю заповнити цей простір і зробити, як я кажу, повноцінне нарощування. Тобто у вас всі нігтики будуть однакові по товщині.
ви маєте це розуміти, це дуже гарно. Якщо не влаштовує, що йде дуже багато матеріалу, тоді треба підбирати якісь неарочні, як я і сказала. Так, ну тут я вже, бачите, притискаю, але чомусь я нагепала сюди також дуже багато матеріалу, що в мене аж повилазили ось такі плюшки. І ті, хто бачив відоси, коли вилазять ось такі плюшки по бокам, запам'ятайте це, що це дуже багато ви наклали матеріалу в форму, що він просто аж вивалюється. Треба вчитися контролювати матеріал на 1000%. Якщо ви не будете вчитися контролювати матеріал, не навчитеся це робити, то ви будете ляпати незрозуміло що. Чому? Ну, тому що або багато буде, або мало, і ви звикнете до конкретної форми і конкретно будете накладати стільки, скільки потрібно. Ну, коротше, зараз подивимося, що тут вийшло. Давайте спробуємо зняти і заглянути, що там. Так, ну, зверху все окей. Мені чомусь, не знаю, подобається форма. А тут, подивіться, щось. Ну, знову я накосячила. Ну, ліхтарик в мене розряджений, тому воно не досушилося, треба було перевернути. Я чомусь його забуваю завжди заряджати той ліхтарик, і він швидко в мене розряджається. Дуже слабий акумулятор. Так, ну, зараз то все переробимо, я то все відклею. Знизу вже там нічого не зрозуміло буде, тому що воно не досушилося. Зверху все дуже гарно. Ось, хотіла сказати, дивіться, що там вийшло, але там нічого не вийшло. Зараз буде спроба номер 2. Так, друзі, ідеально я вам в цьому відео ще не покажу, бо це тільки другий раз я дістала ті форми, просто-напросто. І цю спробу я буду робити вже не цією формою. Я зрозуміла, що в цю, що зліва треба менше гелю покласти, щоб не було тих плюшок. А ось цю типу мигдальну. Навіть це у нас не мигдальна, а стілет, але можна з неї випиляти і мигдаль, і все, що забажається. Так, ну і знов підставляю. Візьму цей раз також цю коротку, полімерізую і будемо накладати в ту форму з набором. Подивимося, що воно буде виходити. Я думаю, що, в принципі, більш-менш нормально можна зробити із тими формами верхніми, що у вас є, тільки підбирати те, що я вам кажу, щоб вони співпадали по формі. А глибина то вже буде регулюватися саме верхньою формою, яку ви візьмете. Так, ну і ще зверху накладу, бо воно якесь таке не дуже ідеально тримається. Хочу ще зауважити, якщо під низ будете клеїти це все ось так, то проходьтеся там спиртом, щоб там не залишалося ніякого пилу, ніякого сміття. Хоч те, що воно буде відклеїтися маловирогідно, бо в нас нігтєва пластина буде підготовлена, але все ж таки краще робити як краще. Так, ну ось більш-менш воно сходиться і можна зробити не на всю довжину, але, подивіться, воно більш-менш пасує, більш-менш підходить. Накладаємо гелю. Сьогодні я працюю тим же самим гелем, це від Valerie, це не реклама. Він доволі таки густий, настільки густий, що в минулому відео у мене просто покотилася банка ребром, і з неї нічого взагалі не вивалилося, і не те, що не вивалилося, навіть з місця не зсунулося. Наложила, прикладаю, притискаю, знизу підтримую трошки, ну так, трошки тримаю, щоб в нас не заламалась та нижня штука, адже вона там на соплях трошки тримається. І полімеризую ще знизу, зверху трохи полімеризую. Це ліхтарик, але можна то все запхати вже в лампу, щоб у нас ідеальніше все заполімеризувалося. Притискаю, якщо не щільно, навіть дивіться, ось так, щоб щільніше там всі ось ці сендвіч штуки зліпилися. І ще просушка під низом, і будемо дивитися. Так, ну краще, звичайно, напишіть, що брати ідеальні форми. Так, якщо є можливість, замовляйте ті, що треба, і щоб ви менше ось так крутили, вертіли. Але чому ні? Якщо можна спробувати поекспериментувати, можливо, і звичайні верхні форми можна зверху притулити і отримати нормальну ізнанку. Я реально закохалася, як і писала у попередньому відео, в інстаграмі, до речі, хто не підписався, підпишіться, що мені це дуже
дуже зайшло, дуже. І хочеться взяти менш арочні, щоб трохи заощадити матеріал, ось ці сендвіч форми. Бо, ну, просто, подивіться, ізнанка класна, але трохи переважила я в одну сторону, бачите, верхню форму, і товщина стала трохи більше. Доведеться товщину, ось тут, бачите, доведеться її трохи підпиляти знизу. Це 100% зверху не пиляйте, бо ви зіпсуєте собі форму, всю красу. Ну, а так, в принципі, більш-менш все нормально. І ізнанка дуже гарна, немає ніяких затьоків, це дуже важливо. Зайвого контакту зі шкірою не буде, що у нас запобігає подальшому розвитку алергії, коли ми контактуємо зі шкірою, матеріалами. Ну і, коротше, ізнанка це взагалі просто клас. Ну, що тут можна додати, коли в нас все там блищить, можна навіть задекорувати, ще покласти щось красивезне і там заполімеризувати. І взагалі буде просто пісня, як то кажуть. Ну і все, в принципі, на цим всім тестування завершилось. В наступному відео будемо робити повністю вже на всіх нігтях. Як то буде, я не знаю, але хочу вже щось зробити. Це просто таке вступне тестування. Все, на цим я буду завершувати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть коментарі та ставте лайки та ваші враження, якщо ви вже користувались тими формами. Все, пока-пока, до зустрічі в нових відео.